Не вщухає стрілянина у районі Ясинувацької розв'язки. Окупанти б'ють по українських військовиках, які утримують рубежі в Авдіївській промзоні. На позиціях бійців побували наші кореспонденти. Біля цієї зупинки на шляху до Ясинуватої уже давно не зупиняється громадський транспорт. Дорога всіяна осколками. Поруч поворот до Донецької фільтрувальної станції. Туди співробітники їдуть лише вдень і під час патрулювання місією ОБСЄ. Це єдині короткі проміжки часу, коли наші піхотинці можуть хоч якось зміцнити свої позиції. Ми мішки наверх викидували, виходить, це поки машини їдуть. Поки викидаємо. Тільки машини проїхали, там буквально пару секунд. Зразу. Никаємся, потому что лупят только так, только высунь голову. Не стесняются, работают днем, вот, работают ПТРД, снайпер работает. Віктор показує запечену кров на землі. Тут від кулі ворожого снайпера загинув його товариш. Загиблому Русланові Баглику виповнилося 20 років, він був на посту, спостерігав за противником. Виглянув, бліснув оптикою. І сработав снайпер. Даже не утром, а примерно в такої пори. Вже ближе 12. Прошило голову, каску зняло. Кілька днів тому ввечері на цій і сусідніх позиціях нашим солдатам довелося ховатися від уже більш прицільного вогню. Бойовики фактично прямою наводкою розстрілювали їх снарядами 23-го калібру. Вчора був виїзд техніки зі сторони ДФС. ЗУ-23 виїжджала, вели провокаційний обстріл. Гранатомети работали тоже, стрелковое вооружение со стороны ДФС. То есть это зафиксировано камерами, все это четко видно. Стреляють вони не з самого підприємства, а попередньо виїжджають за його територію. ДФС, ну, вони від'їжджають на кілометри і відрабатують по нашим позиціям. Вона стріляла з одної точки, потім почала убігати і добила з іншої точки. Проти цієї тактики російських найманців ховатися за соціальними об'єктами і житловими будинками мирних людей українські військові зізнаються, вони безсилі. Самі з ДФС стріляють і опять же відходять. Чому? Тому що роблять провокацію на вогонь для по ДФС. Ну як ми не стріляємо по ДФС? Чому? Тому що якщо почати стрільбу по ДФС, залишаться люди без води. Даніл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Двоє мирних жителів селища Залізного на Донеччині напередодні отримали поранення унаслідок обстрілу з боку бойовиків. Люди саме були у дворі приватного будинку, коли російські найманці відкрили вогонь із мінометів. У чоловіка поранена рука, жінці осколок поцілив у спину. Обох доправили до лікарні.